Взагалі це одна із гілок арт-терапії, але так як це робота безпосередньо із собою, ну тобто ти сам з собою працюєш своїм інструментом, то вона рахується як найдієвіша терапія. Коли ти своїми вібраціями, своїм голосом сам собі робиш краще, можна дуже великих психологічних моментів досягнути дуже хороших змін. Так про арт-терапію відгукується тренерка, співачка гурту «Ті, що падають вгору». Вони посміхаються, позіхають, викрикують, стрибають та розмахують руками. Саме так розпочинається заняття із арт-терапії. Для участі не потрібно довго готуватися. Перезуття просто, щоб зручно бути дітям, щоб вільно рухатися, того, що ми рухаємося. Аби було комфортно. Ну і пиття тепленьке, водичку, щоб не чай був, не кава, а просто водичка був, коли перший горлочко теж. Лікування вокалом – це один із видів терапії, який поєднує у собі можливі аспекти впливу музики, серед яких фізичний, емоційний, інтелектуальний, соціальний, естетичний і духовний. Першочергово людям, які страждають від депресії, які переживають якийсь кризовий якийсь період у своєму житті, які загубилися, не знають, що робити, не знають, як поступити. Людям, які треба якийсь бар'єр подолати, і от вони виступати, треба виступити. Там якусь елементарну презентацію якусь провести, і їх там штирить. Людям, які бояться свого голосу. Дуже багато людей бояться свого голосу, їм здається, що як вони щось заспівають, то це буде ужасно, жахливо, кошмар і фу-фу-фу. Відомо, що музикотерапія сприяє розвитку, знімає емоційну напругу та підвищує віру у власні можливості. Відома вона із початку існування людства, а зараз вже можна навіть здобути освіту за цією спеціальністю у країнах Європи, Азії, Океанії, Американського континенту. Тож нехай у вашому житті завжди буде вдосталь музики, що сприяє внутрішній гармонії.